Вітаю, друзі! Сьогодні ми хочемо провести тест певний. Як бачите, є постріляна така плита. І свого часу ми просто приїхали на пострілухи. Коли ми стріляли, то звичайним мисливським патроном від Вінчестера пробило плиту. Я запросив сьогодні одного з представників хлопців, які привозять по волонтерській програмі ці плити в Україну, передають їм нашим військовослужбовцям. Просто ми хочемо перевірити, які набої буде тримати ця плита. І перш ніж почнемо, кілька слів про те, що це за плити, як завозяться. Як бачите, є плита така сама, вона з покриттям антирикошетне. Ми його теж хочемо перевірити. Вирішили пожертвувати, як то кажуть, новою плитою. Олег, я думаю, розкаже зараз, що це до чого. Розкажи трохи спочатку про цю плиту, як ви її чим перевіряли, бо, наскільки я пам'ятаю, ти казав, що і набої більш потужні були, там і 7,62 на 54, і БЗТ-шка ми перевіряли, і 5,56, до речі, армійські її не брали, а якийсь Вінчестер пробив, в принципі, ми їх купили, сьогодні хочемо перевірити. Ну, розкажи трохи про плиту, як вона заїжджає. Так, доброго дня усім. Звісно, плита була зроблена у Канаді нашими товаришами гарними. Закупали шведську, Свібор 600, доволі популярна сталь для виготовлення бронеплит. Покриття робили специфічне, називається Line X. Воно якби держить осколки і, в принципі, рикошети неможливі з таким покриттям. Сама плита. Сама плита десь 7 мм. Сертифікувалась вона в Канаді також, але не на офіційному рівні, а на рівні там, волонтерів. Приблизно 4-й клас плюс її дали на той момент. В Україні її завозили до компанії IBIS, до їхнього тиру, сертифікували як плиту 4-го класу. Тобто вона тримає усі основні калібри 5,45 БЗ, потім 7,62 на 39 БЗ, тільки 7,62 на 54 було одне пробивання. Після цього вони нам видали сертифікати якості. От. Ну і до цього сам, не, мабуть, десь разів 5 з товаришами стріляв по ній різними калібрами. І 30,06, і 7,62 на 39 БЗ, і 3G, і Hornet, і Frontier, іншими. Ніяких пробивань або там вмятин не було після цього. Тобто усе тримало. Але от минулого тижня купили дуже цікаві нові патрони Вінчестер, які змогли її пробити. Це був реально для нас якийсь там парадокс, як для мене, так і для моїх товаришів з Канади. Зараз хочемо повторно зробити тест, але ця пластина була зроблена для мене. Тобто це також була для мене, я її возив на сертифікацію, а це лічно з мого з моєї плітоноски. Вирішив пожертвувати все-таки своєї, да. Перевірити. Ну, за що тобі подяка. Коротше, як бачите, плиту трохи вигинає, зробили з неї вже попер такий. Будемо далі пробувати. І зараз ми просто будемо по одному чи по два постріли в кожну з плит. Як бачите, тут у нас коробочка є така, щоб перевірити антирикошетний ефект, тобто ця буде без покриття, ця з покриттям, і ми просто побачимо, чи будуть якісь уламки на самому картоні, а там вже буде видно далі, чи щось проб'є, чи ні. До речі, скажу, що цей набій, який ми сказали, Вінчестер, він позначається прямо від виробника як 5,56М193, тобто стара номенклатура набоїв для армії США. Ну, в принципі, може і не дивно того, але дивно, що, до речі, у нас хлопці привезли кілька грінтіпів нових, це М855, там такий з жовтеньким носиком і серебристим. Чесно кажучи, хто хоче, погугліть, де там якийсь сердечник всередині є чи нема,
От, і далі будемо дивитися, бо ще кілька мисливських набоїв є, ми їх спробуємо теж. 30.06 зараз є мисливський набої. І 30.06 ми сьогодні спробуємо, 7.62 на 54 з Мосинки, самої кращої ружбайки в світі, як то кажуть. Ну, а далі будемо із цих американських арок пробувати. На жаль, немає в нас М4, скажімо, основна, яка зараз в ВСУ працює. Ну, є зброяр з звістом 7.7. Майже армійський. Майже армійський ствол. Це та сама арка, яка є фактично у нас в армії зараз теж. Ну, коротше, будемо стріляти і все ми будемо розказувати, чим стріляємо, і покажемо все вам наявно. Червону спочатку, а потім. Не було? Попали? Нічого страшного. Страшна камера. Піднесь пішло, по-моєму. Любий закінчу. Так. Ну, якщо сюди подивитися, ну це ще черконула. Черконула виходить, коли впала червона плита, і другий приход у нас ось видно знизу. Видно він тут, і кудись осколки пішли всередину, так? А по червону, зараз гляну, де тут було останній раз, де ти малював. Чи вона просто під низ прийшла? Оце, або під низ. Оце нова, мабуть. Оце нова, так? Не було. Оце відміщав до цього. Малюю. Всяк випадок тут також буде. Можу повторити. А, давай. Або ця. Давай зараз ще спробуємо, трошки вище будеш брати. Всяк випадок. І ця щерканула. Бачу, вони вниз усі йдуть. Все, плюс. І зверніть увагу, ось зверху, як ошметки прийшли знизу те, що прилітало. Оце явно черконулось тут. І бачите, коробку як посікло. Це ось куля зачепила. І це куля сюди, що вниз прийшло вплити. Але он куля розбилась і покоцала коробку зсередини. Явно, що це вона була. Бо бачите, і цю плиту ось зачепило, до речі. Оце воно і є, бачите? Приход. Куля пішла боком, зацепила сусідню плиту і її шматки покоцало все, що зверху. Коротше, як то кажуть, в горло все прилетить. Все працює. Похоже на правду. Ой-ой-ой, підняло. А де вход тоді? От у ковму, мабуть. Думаєш? Так, дуже маленький. Ось де вхід, куля торчить. Не куля, а сердечник. А ну піднімай трохи. Красиво. Бачиш осколки? Осколки внутрі. І ось сердечник застряг. А це що? А це січе так. Причому це січе із червоної. Так, а ну де влучання? Нове. Оце, до речі, було одне з перших. Так. Оце ось влучання. Раз. Тож один був промах. А це з попереднього, я вже казав, там посікло все. Оце ось нове влучання. Дивіться. Попереднє посікло, а це ось нове. І воно ось вийшло зверху. Все. Все на коробці. Тобто, коли плита без антирикошетного захисту, то воно, ну, коротше, все буде в горлі, в шиї і так далі. Прострілу немає. Але не пробито. Яка це? ЛПС-ка? 7.62?
Ні, це полісердечником. Ага. 7,62 на 54 сердечник. Окей, зараз спробуємо 30,06. Наступне у нас є 30,06. Гвинтівка така із повздовжнім затвором, з автоматичним. Тут з поворотною личинкою, до речі, не повздовжно-поворотним затвором, а затвор з поворотною личинкою. Це браунінг калібра 30,06. Ним ми теж спробуємо кілька разів влучити в кожну сплит. І побачимо, який виход. Єдиний мінус все-таки, що набій у нас іде не FMG, якими ми стріляємо, а це чисто мисливський набій Soft Point. Як бачите, тут м'який носик свинцевий. Ну, спробуємо все одно. Стас, а що надиміться? Що ми тут бачимо? Оно, відлетів я. А ви кажете, СБ поганий. От вам бачите шматок цього. Ну він відлетів. Понятно? Мисливський набій. Так. Здається, що тут влучання. Воно чи не воно? Воно. Дивись. Або ось цей ось якийсь незрозумілий. Або ось цей вищерблено. Схоже, бо тут дві, мабуть. Бо я більш нічого такого наче не бачу. Нема. Так? Немає. Ця плита, з якою все-таки, от вам і Силерен Билет, просто взяв, відбив шматок приклеєного, дивіться, якої товщини, захист, от воно, розбила, куля повністю розійшлась і розбила, але всередині не видно такого розльоту, стримав все-таки, зробив свою справу. Цей захист все-таки для наступного тесту. О, ну все, я попав. Стой. Там патрон. Давай, переключи на одиничку. Так. І цей, у плиту в червону, а потім в чорну. Чому я сюди можу попасти? На одиничку перестав. Так, що, одиничку? Прицел. А, окей. Чи? Дим пішов. Що тут у нас з приводу калаша 74-го? Так, Григорій, розказуй, куди ти стріляв. Я в центр цілився. Що це? Ні, це наче позначено. Позначка. Є позначка. Більше такого не чув. Ну не це ж воно? Та ні, це вже обведено. Біля позначки, але бачиш, воно під диркою. До речі. Зроблено. Чи була вона, чи не була, ну це... Хіба що на відео тоді гляну. Бо бачиш, якось ось дивно. Чорна точно попав, пішов якийсь з неї. Чорнян видно теж. Відщемилось. Ось влучання. П'ятерка це звичайна, без всяких цих. Бачите, відлетів шматочок. От 5,56. А цей десь вилетів кудись, взагалі не видно його. Єсть, бачу. Це не ППшка. 5,56 може бути. Ні, так там сердечник і так є. Просто він звичайний. Не термо.
не термопосилений. Це звичайний стимус з червоним лаком була, звичайно. Тому ось воно влучило, розбилось і воно підняло трохи захист. Ну це в мене є підозра, що все-таки це воно. Якщо воно так, чекайте, а що тут не пробило? Метал так само. Можна буде. Короче, Григорій або не попав, або. Отвір той був вже. А цей був? Так. Значить, десь не то. Ну, будемо побачити. Почнемо випробування 5.56 грінтіпи стандартні. Андрій. Ті, що приходять до нас по грінтлізу. Це в мене був 11,5 дюймів ствол. Зараз ми зразу стріляємо 13,5 і за ним буде 18 дюймів ствол. Я сподіваюся, там на камері все буде видно по влучанню одне за одним, щоб уже не бігати. Свалило сразу, да? А вторая не свалилась. Давай глянем, що ми тут можем побачить із нового. Хто щось бачить? Ось, нове. Ага, так. І все, да, ну ми сюди стріляли вдвох. Це раз влучання. Перед тим стріляв я із ствола 11,5 дюймів. І потім ти стріляв 14,5. Стріляли ми грінтіпом. Стандартним, так? Да? Ага. Це було. Ні, так це було. До цього. Це було. Ну, щось я нічого не бачу більше такого. І на плиті особо на тій нічого не видно. Ну то що розльоти. Пробиття немає. А, ми ж перед тим ще стріляли 5.45. Ось щось зайшло, здається. Тут трохи ось приподняло. Осколки пішли. А, блядь, там же 200, да? Ага. О, а, это скрипка. Стоп. Если вы 300 целитесь, по верхней кромке головы целитесь. Ну що, настав час 5.56 М193 Вінчестер. Зараз спробуємо. Що воно в нас покаже? Доставай лики, що у нас там виходить. Так,
Червоненька. Значить, ми що стріляли? Ми стріляли, я стріляв 11,5, ось о, по-моєму, одне влучання. І на це схоже теж, можливо. Ось, ось. Так, і ти третій раз стріляв. Так вона ж упала чогось? Це не я. Я ще не вистрілився. Вона упала, то не на мені. Так чекай, а це ми вже стріляли ж цими. Блін, як їх? Вінчестерами, правильно? Так, так. Значить, не пробило на цей раз, бачиш? Странно. Ну добре. Зараз ще ми її попробуємо. Пробиття немає? Немає. І влучання особо щось. Дивно, таке, наче голки заходять і все. Голки так маскирує. Блін. Там коробка вся посічена ззаду. Жесть. Ну, січе коробку це від цього. Від плити без антирикошету. Да, нормально ззаду так. Розсікає все. Це смерть. Та й збоку. Вінчестер. Це у нас був 18 дюймів ствол. Як у тебе дружбайка твоя? Рюгер. Рюгер. Вона вже сюди знову щось прилетіло. Майже пробиття. Ось здається. Це одне, а оце друге. А, майже пробило, до речі. В болт, по-моєму. Могло пробити. І пуля, так. Да. І куля. І це пробиття, кстати. А це старий, по-моєму. А, старий. Все, понял. Це старий, ось сюди просто ще влучало поряд, бачиш? Ага, ага. Що було. Значить, оце ось майже, мабуть, навіть пробило, просто там болт за ним. Ось влучання і це влучання. Так, майже пробитий. От тільки хто із них ми подивимося, бо хтось же з вас стріляв Олег за 14 дюймів. Бачиш, майже пробило. Угу. В болту вперло. Куди сюди вже. І там треба глянути. Що там у нас? Туди я точно попадав. Тільки туди саме. Де воно все? Непонятно. Ось є прокол. Ну, прокол. А це іначе був. Пірдочки, так. Да. А що там ззаді? Може, ось схоже, наче десь був. Поприщило десь. Так, ось бачиш, збоку ось сюди. Ага. Щось прийшло. Ось. Це. Приподняло трохи. Але ззаду жодного пробиття за сьогодні немає. Так що плита нормально. То кажу хлопцям, мабуть, попались якісь дивні набої в коробці. По Вінчестеру, бо ми таки думали, що в нас будуть супер-пупер патрони, а виявляється, що ніфіга. Бачите, танки нічого, прошивати. Нічого не пробиває. На чорну, так. Без коробки поставила. Ну, забери коробку в бік. Ого! А ну на просвіт, подними її. Да, обніміть її ближче. З усіх боків. Їдрить архімандрить, як шапнель, знаєш. Там, сука, уламки в пуль. Що це було? 9х21. Бачиш, заходить і воно наче стягується. Такий матеріал прикольний, що він такий наче твердий, як пластик. Але він типу стягує, виходить отвори за собою. Бачиш? Ну тобто воно не лишається 9 мм. А? Такі, ну звичайно тут піднялось. Ми мабуть потім плиту принесемо туди, знімемо зверху захист і подивимося. А сюди куди ти попав? Я сюди з дев'ятку не стріляв. А, тут ти сюди тільки, сенсу, ну, тобто, було цікаво, як вона тримає протиламковий захист дев'ятку. Дев'ятка велика. Ну, дев'ятка так не розіб'ється на уламки, як швидкісна куля, типу, з тих, з калашів. Зрізано подивимося, що там з дев'яткою стало.
Километр. Это во что влетело? Это в красный. Камера? Камера, да? Звук под камерой. Микрофон. Андрей хочет новую камеру, ну подари уже ему, ну шутится ему. Під низ попало і рикошет пішов. Можна? Зайди назад. Хай же, да, за рубеж. Подійди, чека. Так в два ствола или как? Та можемо в два, давай. Так. З буфером или нет? А? Какую? Давай в металлическую. Давай. На счет три по одному патрону. Раз, два. Теперь пластик. Раз, два. И опять металл. Давай еще раз и все. Я в угол вниз. Это вы винчестером? Да. Чисто им. Раз, я сюда один раз попал. Вот, я пробил. Ну непонятно. Ну, скорее всего, наверное, ты пошел. Я даже не знаю, я куда целился. Я еще в конце сказал, вниз справа пошел, понял? Вот. Тобто, чим далі відходиш, тим краще пробиває. Да. З 50 метрів чи 40, верніше, не б'є, а десь метрів з 50-60 починає пробивати. Угу. Особливо 18-й ствол розганяється краще. І таке от виходить. 1,8 твіст. Ось два я пробив. Угу. Вот это вот я свежак, потому что я в правый нижний сказал, угол, да, чуть выше. А на цей ничего нема, да? А там что-то тарахтит, киндер-сюрприз. Мы срежем первый слой и посмотрим на повреждения. Готов. Вверх, центр. Последний, с третьего уже добью и все. Не было. Что тут рассказывать? Ну, два пробития. Пока. Вот попадание точно, но... Ну, я целился в правую сторону больше. Вот это что? Пробитие? Центр вверх, я говорю. А что такие великие, слухай? Вот это пробитие, да. Вот это еще два неотмеченных. А вот такие ощущения, значит, семерка, прикинь. Давайте я чисто одним выстрелю в какое-то вот место, где нет пробития. Вот вниз, например, да? Сейчас перевернем ее. Угу. Со своего, и все. И подойдем посмотрим. В смысле, задом наперед? Да нет, там нет смысла. Ну, короче, есть пробитие, в общем. Таке відчуття, що воно навіть розширяє. Хоч з обратного... Свіжак. Свіжак. Не окислювався. Ну тобі тоді треба і в сусідню стріляти. І в сусідню. Для перевірки. Добре. Охотничим в центр я стріляв. Що там? От одно. Раз. Это було. А це що не повністю пробите біля середини, ні, трошки вище. Да, оце. Ну що це було помічено? То ми давно вже стріляли, на там в болт уперло. Ну я сподіваюся, що на відео буде видно. Мабуть, це нове. Ну то може це тоді ходить. Хіба що, да, це останнє. Пробиття одно. Дурень. Ого. Нормально так. Короче, скорость. Дистанція. А ну чорну. А хто з них, може, то моя якась не пробила? Ось диви, біля верхнього отвора слід є. Трошки вище пальцем веди. Тут? Вверх, ще вище. От? Да. Ага. Таке. Щось таке. Мога бути дев'ятка взагалі, яка розмазалася. Кстати. Там, та упала почему. Все, понесли туди мішені, розкроємо лицеву частину демпфера. Ну що ж, друзі, ми завершили відстріл, не все, що хотілося. Я, в принципі, з калаша ще не постріляв. Але, ну, сенсу з 7,62 на 39,95 не було, якщо у нас навіть ЛПС не пробила з Мосінки. Це навіть не СВДХ.
Мосинка, в принципі, трошки потужніша буде. Ну і що, ось, хлопці, ми стріляли зразу з 40 метрів, деякі просто ледве-ледве там намагались пробити. Я думаю, ви все бачили на камері окремі, якщо там вона нормально знімала. А потім вирішили відійти трошки далі і почало пробивати. Ми також подивимося, бо все-таки самий оптимальний варіант був все-таки з гвинтівки. Як у тебе? Рюгер 18 дюймів. Рюгер, з Рюгера МПР-ка, так? 18 дюймів ствол і 1,8 твіст, і газова система райфл іде. До речі, не мідл навіть, а райфл. Тобто довгазова система, довгий ствол. Приблизно з 40 метрів, як ви бачите, вона там ледве намагала щось зробити, а вже з приблизно 50 вже пробилось наскрізні пробоїни є. Але от цю плиту, що Олег привіз, в принципі, тут навіть немає. Здається, навіть цих ніяких не шишок, нічого нема. Єдине, що попіднімало трохи антиосколковий захист, а це, до речі, 5,45 ми казали, і це перший був Celeron Billet. Оці два отвори, це, здається, 9 мм, 9 на 21, і це ще деякі влучали. Ну, ми зараз піднімемо цей захист і спробуємо, якщо ми його відірвемо, до речі. Ага, нормально приклеєно. Ти казав, чим клеїв, до речі? Тут не клеє, тут є під високим тиском, напилюють якби його. Ага, тобто воно якось... Тут нічого не клеють. Спробуємо тут. Треба чимось таким нормальним відривати. Тисаком може? Давай викрутку спробуємо засунути сюди. Ти потримай плиту. До речі, бачите, так що не все так просто її навіть відірвати. Ну, напилення це йде. Але... Уламки все-таки трошки піднімають цей захист. Ну, ми весь, значить, не будемо відривати. Ну, просто пробоїн немає. Єдине, що всі уламки залишаються всередині. І це гарно, якщо тільки куля не потрапляє десь з краєчку. Бо тоді все-таки трохи край піднімається і воно вилітає через ці краї. Ну, тут нам цікаво, де було влучання від дев'ятки. Да, це і ніж можна зламати, якщо так. Все всередині лишалось частково виходячи назовні. І сліди такі, коцькі. Це я вже викруткою пошкрябав. Так що ця нова плита витрипала, все класно. А можна буде напилення заново до неї зробити, чи нема сенсу? Чи вже будемо її в подальшому привозити? Можливо, якісь цікаві калібри з'являться. Бо ми сьогодні попросили тут тренувались, ми тільки із 74-го калаша стрільнули з звичайними патронами, а ще можна було спробувати ППшками, але, на жаль, не вийшло. Ну, в принципі, тримає, все класно. Ця плита пробивалась, як бачите, попробила так. А в цю, коли влучали, з тої самої відстані навіть нормальних слідів нема. Так що, ну, мабуть, дещо можливо, щось працює як амортизатор також. Тобто при влучанні він амортизує джоулі, змягчає. Ну, це якби кераміка, то чому на керамічних плитах вони гальмують дійсно кулю. На рахунок цього матеріал, ну скільки він тут товщиною? Ну міліметрів 4 десь. Ну, хай 5. Якщо це плита 7, то тут десь 5 мм товщина цього напилення, яке прямо до металу липне. І воно таке доволі цупкеньке. Як бачите, воно ось тут, де воно сходилось, а з зворотного боку таке, наче з цим зроблено із, як вона називається, зеньковка, да? Роблять фаску. Таку. Тобто куля зсередини розходилась потім, коли розширялась. Ось доволі цікаве влучення, до речі. Уламки розбивались тут. Що, друзі, на цьому все. Хотіли ми, чесно кажучи, два тести зняти, але тренувалась тут трошки Нацгвардія, хлопці. От. І ми, щоб не заважати, то ми так трошки збоку чекали. Тому наступні тести будуть пізніше. Я сподіваюся, що недовго вам доведеться чекати. Тобі, Олег, ще раз дякую, що ви все-таки привозите таку класну броню для хлопців. Ті, що допомагають. З Канади, так? Да? З Канади. З Канади хлопці допомагають. Як вони називаються? Help Canada to Ukraine, фонд, який також приймав участь у розробці цих плит. Хлопці з Києва, які зараз там живуть і працюють, вони взяли
виробництва, на якому раніше виробляли бронедвері для тюрм Канади, а зараз виробляють частково і броніплити для нас. Коротше, щоб і там стримувати поганих хлопців. Так. І це класно. Все, дякую тобі, що привіз такі класні речі. Ну, я вже сказав, сподіваюся, що наступний тест вам ще більше сподобається. І бажано, щоб ви вподобали цей, тобто вподобайку, там всі ці діла поставили під відео. А хто, якщо там хоче допомогти моєму каналу в розвитку, знаєте, що треба якийсь коментар написати. Ну, а хто хоче якось інше, першочергово. Вподобайка. Лайк це вподобайка. От. Ну, а хто хоче фінансово, теж всі посилання будуть під відео. З телеграм-каналу, телеграм-чату мого почали їздити хлопці мені допомагати. За що їм велика просто дяка. І на цьому все. Так, дякую всім, хто знімає і хто приймав участь. Все, підписуйтесь, діліться. Ну, до нових зустрічей. Щасливо.